Вода із запахом хлору, а також осадом. На це вже скаржився не один чернігівець. Люди за таку воду платити не хочуть. Та від їх бажання це не залежить. За словами керівника Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Олега Русіна, за воду, якою б вона не була, та інші комунальні послуги доведеться платити. Інакше можна залишитися без субсидії. Громадянин, який отримує житлово-комунальну, точніше субсидію на житлово-комунальні послуги, має сплачувати обов'язковий платіж, який визначений згідно чинних розрахунків. Якщо громадянин має заборгованість по сплаті за житлово-комунальні рахунки, то надання житлової субсидії може бути припинено. Це дійсно це норма чинного законодавства. Що з водою та чи безпечно її вживати? Фазівці хіміко-бактеріологічної лабораторії комунального підприємства «Чернігівводоканал» запевняють, вода у Чернігові чиста, за цим постійно слідкують. Обов'язкова перевірка щоденна є точки подачі води в розводящую городську сеть. Це насосні станції водопроводу. У нас їх 5. Всі ми їх перевіряємо щоденно, включаючи і суботи, воскресіння, і праздничні дні. Окрім насосних станцій, щоденно перевіряються і водяні колонки. Запах і осад, кажуть в лабораторії, це тимчасові незручності, пов'язані із ремонтними роботами по місту, а також профілактичною чисткою резервуарів. Проте воду з крану пити можна, вона чиста та відповідає всім нормам санітарного законодавства. Вода в Чернігові сама по своїй природі отвечает всем физиологическим потребностям человека. Разумеется, мы немножко ей помогаем. Мы смешиваем воду нижнемелового горизонта, это 760-780 метров глубины вода добывается. Она высочайшей чистоты, но для физиологической потребности такой чистоты не нужно. Нужно еще добавить к нему соли кальция, соли магния. Это мы делаем смешиванием с бучковыми скважинами. Перед вживанням біологи все ж радять дати воді збігти – приблизно 10-15 хвилин. Тоді ні осаду, ні запаху ви не відчуєте. Ремонтні ж роботи обіцяють завершити до кінця літа. Наразі кілометр старих труб замінюють по вулиці Гончій. Такі ж роботи плануються наступного місяця в районі Подусівки та стадіону імені Гагаріна.